ходе силового оттеснения ими были применены спецсредства, то есть они наносили удары людям по голове, по шее, по рукам, ногам, в результате чего у нас около 10 пострадавших, один из них сейчас в четвертой неотложке. Я не знаю его состояние, на тот момент состояние было тяжелое, он получил удар по голове, потерял сознание, у него отнялась рука. Офіційна інформація про те, що є один постраждалий поліцейський, він доставлений до лікарні з опіками обох очей. Безумовно, будуть проводитися певні слідчі дії стосовно того, щоб вияснити, що саме відбулося. А активісти є пострадавші? Є у вас? Офіційної інформації на дану годину немає.